Вас вітає Політака Ньюз, Андрій Новак, голова Комітету економістів України, гість нашої студії. Я вас вітаю, пане Андрію, радий бачити. Вітаю. Пане Андрію, тут днями секретар РНБО Олексій Данілов сказав про те, якщо ситуація з коронавірусом в Україні погіршуватиметься, то доведеться закрити всю країну. Економічно що це означатиме і які це матиме наслідки? Ваш прогноз. Ну, прогноз тут дуже простий. Наслідки будуть аналогічними, як навесні минулого року, коли у нас був перший. Так званий локдаун, як ми його тепер називаємо, закрита була практично вся країна. Ну я сподіваюся, що тільки хоча б у сфері транспорту не буде таких заборон, які були навесні минулого року. Ну, а все інше треба очікувати, що буде приблизно так само. Можливо, все-таки дозволять роботу продовольчих ринків, які працюють на відкритому небі, з розумінням того, що продовольчий магазин, де закритий простір, там більші небезпеки і ризики поширення епідемії, ніж у відкритому просторі, де працюють ринки. Тому я сподіваюся, що будуть оці два більш м'які форми для транспорту і для роботи ринків, як ми їх називаємо, базарів. У всьому іншому я думаю, що буде все аналогічно, як було навесні минулого року, і відповідно наслідки також будуть приблизно такими ж з урахуванням того, що ми фактично зараз живемо в умовах локдауну. Чи можемо говорити так, що ну для малого і середнього бізнесу ну все піпець? Ну, звичайно, що зберігаються форми різні роботи, там, дистанційна, доставка на винос. Так? Але, ну, наприклад, непродовольчі магазини, питання, в який буде режим в них роботи, чи буде взагалі режим роботи як такий. Питання закладів громадського харчування, ну також ми бачимо, одних вимагають закриття, інші працюють без проблем. Навіть дуже багато кадрів, відео, де масові зібрання людей, сотні ну, магазини людей. в ТРЦ не працюють. Так, ну знову ж таки, яка форма буде жорсткого локдауну? Хоча треба об'єктивно визнати, що українські локдауни, всі карантинні режими це просто ягідки порівняно з тим, як подібні карантинні режими діють, наприклад, в європейських країнах, де людям навіть вийти з дому не можна. Там регламентований навіть вихід з дому, тільки там в аптеку, тільки в продовольчий магазин один раз на декілька днів. Навіть з дому не можна виходити. По вулиці ходити тільки в масках всім, ну і так далі. Тобто наші локдауни і карантини насправді ще дуже лояльні і дуже легкі порівняно з європейськими аналогічними режимами. Не настільки драконівське, ви хочете сказати. Як так, але в Європі зовсім інша. Підтримка урядів країн, своїх громадян і своїх підприємців. Це не 8 тисяч гривень. Це не 8 тисяч гривень, і це неодноразово, і це не певним категоріям, як у нас, це всім громадянам, всім підприємцям, які працюють в тих сферах, де є обмеження або заборони діяльності, незалежно від віку, статі, статусу, працюючий, не працюючи, студент, працівник, який працівник, всім на карточку уряд перераховує певну суму. Оце я розумію підтримку. Напевно, І, це яку? Ну так, до прикладу, як правило, перші виплати були навесні минулого року. В більшості країн це двомісячна середня зарплата в країні. От у нас зараз середня зарплата 11 тисяч гривень. Тобто, це так, якби у нас виплатили 22 тисячі гривень. Це на початок, але цим ще все не закінчується. Підтримка в різних формах потім продовжується. Повторюю, це для всіх громадян, незалежно ні від чого. І це для всіх підприємців, які працюють в тих сферах, де обмеження і заборони. Ну і порівняйте з нашою одноразовою 8 тисяч для дуже вузького кола. Там по пам'яті скористалось десь 280 тисяч українців всього-навсього змогли скористатися цими, цією допомогою 8 тисяч гривень. Ну і те, що зараз уряд знову ініціює щось схоже, ну, мені здається, що все-таки уряду треба трошечки взяти приклад, ну, хоча б з якихось сусідніх країн. Вже не будемо далеко заходити в Західну Європу, Східної Європи, Польща, Словаччина, Чехія, там, Хорватія і так далі. І зробити хоча б щось схоже на ту підтримку, яку запроваджують цих країнах. Ну, пане Андрій, 8 тисяч це, звісно, добре аніж нічого. Ну, Але ми ж бачимо, як у нас зростають ціни. І, до речі, що у нас там з інфляцією відбувається? Тому що та економісти вже, ваші колеги, зокрема, б'ють на сполох. По інфляції у нас за перших два місяці, за січень-лютий, ми вже вибрали так звану норму річну. Тобто те, що уряд запланував в бюджеті річну інфляцію, у нас ця інфляція вже відбулася за перших два місяці. А чому так? Ну Чому так? Тому що той же уряд з 1 січня цього року, як ви знаєте, знову черговий раз різко підняв ціни і тарифи на всі енергоносії. І на газ, і на електроенергію, ну і, відповідно, і пальне ми бачимо на заправках не стоїть на місці, на жаль, також дорожче. А коли ростуть енергоносії, енергоносії це обов'язковий елемент собівартості всіх без винятку товарів і послуг. Нічого не відбувається без енергоносіїв, не виробляється. Подорожчали різко енергоносії, а це не на 1-2%, а на 15-25%. І починається ланцюгова реакція підвищення цін на все без винятку. Тому що енергоносії є всюди. Тому однією рукою уряд хоче. Щоб була низька інфляція, щоб були високі доходи в громадян. А іншою рукою він піднімає всім виробникам і торговцям, і громадянам енергоносії, більшість з яких у нас власного виробництва. Ну от вам і, і запитання. Де логіка? Де логіки тут нема? Де... Суцільна корупція? Вся робота знову в інтересах енергомонополістів, чергового уряду. Тому от тому така ситуація. З а якщо говорити про о, прикруття цін, о, про ціни на продовольчі товари, то як тут діяти? Що людям робити? Ну людям, якщо ростуть ціни на все, немає іншого виходу, як міняти структуру свого споживання, тобто відмовлятись від необов'язкових товарів і послуг, так званих, так, і фактично зосереджувати вже. Зменшувати своє споживання тільки до самого необхідного. Тобто, як казав Микола Заров, затягувати паски не скіглять. Ну так, на жаль, та практика тягнеться вже десятки років в Україні через загальний дуже низький рівень більшості українців. Ну а цей опалювальний сезон з цими новими цінами і тарифами він витягнув вже останні передостанні гроші ну, переважної більшості українців. Тобто, на весну після. Сплати всіх платежів в опалювальний сезон, більшості українців вже ну, практично нічого не залишається. І якщо на цей період ще й локдаун, ще й закриття, ще й неможливість працювати, і ця подачка 8 тисяч гривень, звичайно, краще це, ніж нічого. Ну я не бачу. Ну, але а... це не підтримка. Я навіть не бачу натяку на те, що називається соціальна політика в країні. От максимум це соціальні такі подачки, гола кістка з барського стола, пане Андрію, ваш прогноз як ситуація в Україні економічно розвиватиметься ну в найближчі місяці? Знову черговий рік, черговий Давайте раз. різні сценарії так. розглянемо там за умови локдауну, без локдауну, такого тотального і повноцінного. Ну, локдаун, на жаль, швидше за все буде, судячи з тенденції розвитку епідемії, з того, як одна за одною українські області і міста заходять у червону зону. За критеріями Міністерства охорони здоров'я, якщо половина областей України. Зайдуть в червону зону, треба оголошувати загальнонаціональний локдаун. Тому швидше за все, він, на жаль, у нас буде. Тобто, треба вже з цього виходити, що локдаун буде. Інше питання, в якій жорсткій формі, наскільки жорсткій. Але ясно, що це в будь-якому випадку, це мінус для національної економіки. І в цей період знову, черговий рік, черговий раз, ми будемо у величезній зовнішній залежності. Прийдуть транші МВФ, не прийдуть. Разом з ними прийдуть гроші ЄС, не прийдуть, кредити нам хтось дасть чи не дасть. Мінфін України скільки зможе залучити боргів через облігації внутрішньої і зовнішньої позики чи не зможе залучити? Знову величезна черговий раз зовнішня фінансова залежність. Коли національна економіка не розвивається і деградує, об'єктивно ми стаємо. Знову зовнішньо залежні. тут немає немає значення з якого боку: західного, східного, північного, південного з усіх боків ми зовнішньо залежні. Тобто всі ті розмови про те, що українська економіка поступово відновлюється, а виходить на докризовий докарантинний рівень це все від лукавого. Ну поки що таких ознак немає. На жаль, хоча світова економіка почала відновлення ще з третього кварталу минулого року. Світова Українська економіка, звісно, що не є складовою світовою. Ну, на жаль, так. Ми циклічно повертаємося до ситуації весни минулого року. На жаль, оця третя хвиля епідемії нас відкидає до першої хвилі, яка була на весні минулого року. Це якщо говорити про стан економіки. Ну що ж, пане Андрій, будемо завершувати нашу розмову, наше спілкування і побажаємо нашим глядачам. Я не знаю тут оптимізму міцності триматися в таких от жорстких економічних реаліях. Ще раз вам дякую, Андрій Новак, голова комітету економістів України. Спеціально для політика Ньюз. На все добре.